хотів сказати доброго дня, але, на жаль... Але вже вечір. Скажіть, будь ласка, взагалі, за кого ви голосували у другому турі в президентських виборах? Я вам хочу сказати, я не тільки голосував за Зеленського, я навіть закликав голосувати за Зеленського, але якщо сказати відверто, я, як, мабуть, більшість українців голосував проти Порошенка. Але, на жаль, інших кандидатів не було, тому я більше скажу проти Порошенка. Хоча, чесно кажучи, і закликав голосувати за Зеленського. Тому що а тепер яке у вас ставлення до Зеленського, який саме до вас і прийшов? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, мабуть, оточення пана Зеленського, яке сьогодні працює на одного з мажоритарних кандидатів, пана Міщенка, кума Пшонки, да? Яка сьогодні влаштувала провокацію. Зрозуміли прекрасно, що мене люди підтримують, у мене є рейтинг. Ви ж чули, він політично назвав мене представником Батьківщини. Ну, тобто, якщо є якісь питання до посадовця, правда, то я думаю, треба задавати мені як посадовця. Але ви вважаєте, таке ставлення президента до вас нормальне явище? Послухайте, я не для того був на війні, я не для того був на Революції Гідності, на Помаранчевому Майдані, щоб мене хтось ображав мою гідність. Не тільки ненормальним, а я буду судитися. Я звернуся до ДБР, хай це буде моя заява про те, що на мене тиснуть зараз. Але Зеленський згадав ще і про кримінальну справу. Що ви скажете з цього приводу? У мене немає ніяких кримінальних справ. Я зареєстрований кандидат з ЦВК, не судимий. Це дурницький бруд, який його оточення сьогодні намалювало і підсказало. Я не маю ніякого відношення ні до яких кримінальних справ. Це чиста дурниця. Я вам ще раз кажу, це все відбувається із-за виборів. Їхній кандидат від Зеленського, там, парашутист, якого нам кинули на округ, ну, тобто він просто-напросто формально є. І вони працюють на кандидата Міщенка, який, користуючись брендом Юлії Володимири, тоді проліз в Верховну Раду. І хоче зараз це зробити таким чином. От і все. Тобто чисте переслідування. Ви думаєте, президенту задають нормальні людські питання. Пане Ярослав, ви підете до суду? Безумовно, а як же? Обов'язково, користуючись нагодою, прошу знайтися адвокатів, тому що вже 5 осіб відмовилося. Але я все рівно піду до суду. І піду навіть в ДБР, щоб порушили кримінальну справу, тому що коли кажуть, этого черта Баканову треба позвонити і найти, так мене іскати не треба. Я завтра в 12 прийду сам. Дякуємо вам, Ярослав. Якщо до мене якісь питання, будь ласка, хай Баканов мені їх скаже. Дякуємо, що приєдналися. Ярослав Годунов, секретар Бориспільської міської ради.